Пол Манафорт таки отримував гроші від Української партії регіонів. Екс-голові передвиборчого штабу Дональда Трампа упродовж 12-13 років регіонали виплатили 17 мільйонів доларів. Це з'ясувалося з документів, які політтехнолог подав у Мін'юст Сполучених Штатів, повідомляє Washington Post. Мета співпраці з партією регіонів вказана як сприяння децентралізації, побудова політсили західного зразка та перетворення України на державу привабливу для інвестицій. Угоду укладали з тодішнім виконувачем обов'язків голови партії Володимиром Рибаком. У Мін'юсті Сполучених Штатів інформацію не коментують. Лише наразі підтвердили, що документи справді отримали.